Вас вітає Політека Ньюз. Сьогодні мій співрозмовник, голова Центру досліджень політичних цінностей Олесь Доні. Пан Олесю, мої вітання. Доброго дня. Нещодавно колишній міністр фінансів Ігор Уманський заявив про те, що з коронавірусного фонду 40 мільярдів гривень витратили не на боротьбу з COVID-19. І це все в умовах пандемії. Що ви думаєте про це? І все ж таки ми почуємо якусь зрозумілу і адекватну реакцію з боку влади на такі заяви колишнього високопосадовця? Заява резонансна, безпечна, заява дошкульна. І вона не повинна залишатися поза розглядом, в першу чергу поза розглядом влади. Тому що це битиме інакше по авторитету влади. Питання зловживань виникає щодо будь-якої влади. І тут повинен бути механізм прозорості процедури. Не лише прозора, та, до якої теж багато зауважень і питань. І тут основний закид Уманського, він зараз суспільством, звичайно, сприймається, бо це закид, що кошти буцімто з фонду, який був призначений на боротьбу з епідемією, вони потім були перекинуті, ці кошти, на будівництво доріг. Якщо це так, дійсно, то очевидно, що влада повинна визнати свою помилку. І це було б чесно, і якщо помилку визнається, її потрібно швидко виправити. Ну, тому що очевидно, що тимчасове літнє згортання в Європі епідемії, вона натомість буяла в обох Америках, мається на увазі в Латинській, в Південній і Північній, а в Європі протягом літа було певне затишше. Але з осени почалася друга хвиля. Вона потужніша по кількості захворювання, поки що менше за смертністю, але оберти набирають дуже-дуже погані. А ось відповідно, очевидно, потрібно визнати, що перекидання коштів з медицини було помилкою. Для цього повинна бути сміливість з боку влади. Поки що я таких слів не чув, поки що такого аналізу не проводилось. Ми всі розуміємо необхідність добрих доріг. У нас кошмарні дуже часто дороги, вони покращуються останніми роками, вони потребують ще покращення, але в даному випадку є очевидний пріоритет – це життя і здоров'я українських громадян. І казати, що у нас не вистачає на тести безкоштовні для громадян, але натомість гроші витрачаються на щебік, мені здається, що це неправильно. Реакції поки що нема. Якщо реакції не буде далі, то очевидно, що ця критика з боку Уманського, вона потім буде використовуватися багатьма політичними силами на різноманітних політичних виборах і вдарить бумерангом по владі. Пане Олесю, пане Олеся, якщо от продовжувати цю тему і говорити, що уявімо, реакції з боку влади, з боку Офісу Президента, Кабінету Міністрів не буде. Про що це свідчитиме, крім того, що кидатиме ще одну таку тінь на владу в цілому? Мені не хотілося б вірити в це. Я хотів би, щоб така реакція була, визнання своєї помилки і зміни реальності. А якщо не буде реакції, це буде підсилювати лише версію Уманського. І ще раз підкреслю, тоді його критику будуть використовувати потім різноманітні політичні сили на виборах, і вона, звичайно, відображатиметься на зміні електоральних симпатій. Зрештою, ми бачимо, що вже на місцевих виборах вже є падіння рейтингу «Слуги народу». І, очевидно, партія влади повинна думати, хоча до виборів далеко, там, до парламентських виборів, до виборів до Верховної Ради чи до президентських виборів, але вона повинна думати про своє майбуття, якщо вона є політичною партією неодноразово. Ці закиди з боку Уманського, вони достатньо дошкульні. Влада повинна вчитися відповідати, зрозуміло, не на кожен викид якоїсь інформації там невідомим блогерам в інтернеті, чи в телеграм-каналі, чи в Фейсбуці, чи на Ютубі, але в даному випадку йде мова про колишнього міністра, фахового міністра, який достатньо працював ще радником в системі
системі влади. Ну, від таких закидів не можна відмахуватися, не можна відмовчуватися. Це буде гірше. Потрібно мати сили в собі, по-перше, відповідати, а по-друге, якщо це є помилка, то потрібно помилку визнавати. Її можна ґрунтувати, скажімо, так, що влітку було падіння рівня епідемії не лише в всій Європі, та, і не передбачали, наприклад, українська влада, українське міністерство охорони здоров'я там посилення настільки епідемії в Україні. Але визнайте, ну, помилилися, ну, прокол, серйозний прокол, давайте його зараз змінимо, а не відмовчуватися. До речі, пан Уманський висловився і щодо бюджету на 2021 рік. Він сказав, що бюджет наступного року на 66% являє собою борги. В таких умовах обслуговування боргу становить 160 мільярдів гривень. Це майже найбільша стаття витрат бюджету. Тому, на думку Уманського, в цих умовах уряд має піти на реструктуризацію державного боргу і відстрочку як виплат за основною суму, так і з обслуговування. Що ви про це думаєте? Наскільки це реально втілити? Ну, це важча дискусія, тому що проблема обслуговування боргу виникла не за цієї влади. Тобто у нас протягом кількох каденцій і президентів, і Верховної Ради йшло фактично підсаджування України на голку боргових зобов'язань. А зрозуміло, що збільшується, коли ви берете борги, то збільшується і виплата не лише самих боргів, та і відсотків. Тобто це постійно тягар щорічний, який збільшується. Рано чи пізно він придавить Україну. Чи придавить він зараз, чи придавить він пізніше, це питання вже до економістів. Але прогнозувати, що у нас виникнуть рано чи пізно проблеми з цим, можна, тому що економіка не відновлюється. Не відновлюється, але це питання не боргових зобов'язань. Це питання глибше, це питання серйозніше. І тут до Уманського теж, ну, не закид, а питання, бо коли він був міністром, чи він говорив про це, бо це проблема виникла не зараз. Чи він намагався щось робити на зміну ситуації. І я абсолютно певен, що проблема України – це монополізація. Чому одне з 25 сходинок до суспільного щастя є «сприяй конкуренції, а не монополія»? Нагадаю, це концепція, яку я відпрацював для зміни ситуації в Україні, в першу чергу світоглядної, а надалі соціально-економічної, політичної. Так от, основна проблема в економіці – це монополізм. У нас ніколи не підійметься економіка, якщо у нас і далі буде все в руках монополії. Ніколи. Тому що скільки б Україна не отримувала б додаткових кредитів, підтримка з боку держави і перерозподіл ВВП, він несправедливий. Він іде не в руки більшості громадян, а в руки лише купи олігархів. Ніяких боргів не вистачить, верніше, ніяких кредитів з боку Заходу не вистачить для того, щоб гумувати апетити наших олігархів. І економіка не підійматиметься. Не можуть сюди піти великі інвестиції масово, розуміння, тому що у нас монополізовані сфери в кожній сфері економіці. Тобто там завжди є інтереси одного чи іншого олігарха. Тому проблема з боргами буде. І навіть як би ми не реструктуризували, це одноразове вирішення проблеми. Навіть вже говорять, що можна піти там з якимось аргентинським сценарієм і технічний дефолт визнати. Ну, в принципі, там на якийсь термін не відмовитись загалом від боргів, а відмовитись на цей момент від виплати відсотків на кілька років, обумовивши це епідемію з коронавірусом, і сказати, що в подальшому ми будемо готові виплатити ці зовнішні зобов'язання. Таке теоретично може бути, але за умов змін в економіці. Інакше ця проблема буде наганяти нас потім ще через кілька років, і ще через кілька років, і ще через кілька років. Так от, питання боротьби з монополіями я не чую ні від влади, ні тих, хто критикує владу. Пане Олесю, дякую вам. Олесь Доній, президент Центру досліджень політичних цінностей, спеціально для Політека Ньюс.